За останню добу в регіоні зареєстровано 13 нових випадків захворювання на COVID-19, з них 10 у одеситів. Про це звітували в обласному лабораторному центрі МОЗ України. Загалом на ранок середи в регіоні лабораторно підтверджено 261 випадок. Зросла на 14 кількість людей, що одужали. Негативні результати двох контрольних ПЛР отримані ще в одного літнього одесита. Йому 75 років. На стаціонарному лікуванні в міській клінічній інфекційній лікарні перебувають 22 пацієнти. Три особи перебувають у важкому стані, всі віком старше 60 років. Водночас не мають потреби в проведенні штучної вентиляції легенів. Також 16 пацієнтів перебувають у стані середньої тяжкості, троє у задовільному стані. За минулу добу до інфекційної лікарні надійшли 20 осіб з підозрою на COVID-19, яким проводиться обстеження. У числі хворих на коронавірусну хворобу жителів Одеси – 4 медпрацівники міських лікувально-профілактичних закладів, а також один лікар обласної дитячої лікарні.